Четвертий рік поспіль на Закарпатті представники місцевого плодорозсадника організовують соціальний самозбір яблук. Усі охочі можуть прийти до їхнього саду і за символічні кошти зібрати собі органічні яблука. Пан Віталій – вчитель, сюди приїздить четверту осінь поспіль. Яблука заготовляє для учнів цієї школи. Ми класично збираємо кожного року разом із вчителями нашими Оноківської школи і разом з нашими дітьми. Кожного року ми маємо наших друзів із Golden Plant, і ми собі для школи заготовлюємо яблуки, і нам їх вистачає буквально на декілька місяців. Діти можуть приходити собі в їдальню, брати ці яблука, попросити, їм в їдальні видають, і таким чином вони збагачують себе вітамінами. А це отець Василь. Він очолює духовний центр у селі Анталовці. Там щоліта тривають дитячі табори і ще чимало заходів, як для діток, так і для людей з обмеженими можливостями. Усі такі зустрічі в центрі супроводжують частуванням, а пригощають своїм, приготованим власноруч. Зокрема, домашніми соками. Яблука для них збирають і тут. Кожного року ми приходимо сюди з дітьми, з молоддю і збираємо яблука падальні, в основному для варіння яблучного соку. Маємо спеціальні соковарки, в котрих варимо натуральний сок без цукру. Це дуже смачно і корисно для дітей. Найбільша цінність цих яблук – вони органічні, не оброблені жодними хімікатами, відтак безпечні для вживання. Цього року плодорозсадник отримав сертифікат, який офіційно засвідчує органічність продукції. Самозбір яблук триватиме аж до кінця жовтня. Зібрати для себе можна різні сорти. Територія сертифікованого органічного саду складає 6 гектарів різних сортів. По стоках достигання на сьогоднішній день люди збирають сорта осіннього яблука. Це Реанда і Релінда німецької селекції. Наступними будуть Розела чеської селекції та вже Сіріус, значить Ретопаз і Луна. Це вже яблука, які долежать до березня місяця наступного року, тобто вони вже вважаються пізньоосінніми або зимовими сортами. Цьогоріч через холодну весну, зокрема через пізні заморозки, врожай не надто рясний. Відтак ціни трохи вищі минулорічних. Кілограм відбірного яблука з дерева – 10 гривень. Яблука, зібрані із землі – по 3 гривні.